я вважаю дуже добре, тому що таким чином можна вивчати мову і більше знати її. Так що я думаю, що це дуже добре. До речі, це дуже погано, що у нас немає таких передач і таких фільмів. Тому що всі фільми йдуть дубльовані і не чути англійської мови. Так що, якщо це таке буде, це буде дуже добре. Англійська це буде абсолютно корисно, тому що в Європі навіть 85-річний дідусь, скажімо, в Австрії говорить англійську. Мені було стидно, що я з ним міг порозумітися, але не говорив так, як говорить він, і мені було в душі за себе стидно. Я вважаю, що має бути зміст фільму, який він є, і якщо це є на англійській мові, це є позитивно, а це дає можливість і пізнати англійський, ну, скажімо, жанр, англійську літературу, англійське викладення матеріалу, а також і заодно і трошки послухати дійсно літературне звучання англійської мови, літературне в оригіналі, скажімо так. З точки педагогічної це є добре, так, до речі, можна швидше вивчити англійську мову. Але загалом це є українське телебачення, відсотків 90 людей англійської мови нормально не знають. Тому я вважаю, українська мова повинна бути і переклад, і субтитри, може бути англійською. Це дозволить людям і вивчати англійську мову, і водночас якось порівнювати, сприймати в оригіналі фільм. Я думаю, що це добре. От, але спочатку потрібно не всі фільми перевести на такий режим, а якусь частину. Тобто, або окремі канали, щоб побачити, яка буде реакція людей, і так тоді вже можна впроваджувати повністю. Мені здається, що рівень знань англійської мови не такий високий в наших людей, щоб аж так переглядати в оригіналі фільми. А субтитри бачиш, не бачиш, то таке. Не всі вміють читати субтитри, то мені здається, що не так то просто. Все-таки нехай би йшло українською мовою в перекладі. Ну я думаю, для тих, хто хоче вивчити мову, це напевно допоможе трошки, так? Сприймати на слух і читати. Але для такого споживача загального, скажімо, які таких цілей перед собою не ставлять, напевно буде багато нарікань. Ні, я вважаю, що українська мова має бути в будь-якому випадку, переклад має бути. А що стосується англійських фільмів, хай будуть. Головне, щоб був позитив в житті. Це буде краще для розвитку молодого покоління, я вважаю. Тому що англійська мова, вона потрібна для тих, хто хоче жити у Європі або в інших країнах. Навіть коли подорожуєш, вона необхідна. Не всі знають англійську мову, так що обов'язково потрібен буде переклад на українській мові, але не на російській. То це добре, тому що діти маленькі швидко сприймають англійську мову, і це є дуже добре. Але коли там приклади погані показують, якісь страшилища, то це погано впливає на розвиток дитини, і я проти того. А якщо на англійській мові, чи з перекладом, чи без перекладу, однозначно це добре. Я взагалі позитивно ставлюсь, мені подобається. Я б такі фільми дивилася і радила б всім.